President Zelensky, thank you so much for being here. The floor is yours. Президенте Зеленський, дуже дякуємо, що доєдналися. Thank you very much. Thank you, Mr. Rector. Thank you, dear students of Colombia. Дуже дякую, пане ректоре. Колумбійські студенти. Thank you. I'm pleased to have the opportunity. Дякую вам. Я радий мати можливість спілкуватися з вами напередодні Міжнародного дня студентів, свята тих, хто навчається сьогодні і створить майбутнє завтра. Це молоді люди, які завжди були рушійною силою змін. Це ви завжди давали світу нові погляди, ідеї та рішення. Ці речі, які повинні зробити світ кращим місцем. І наш світ потребує цього сьогодні, як ніколи. І я кажу це і як президент, і як громадянин країни, проти якої Росія вела війну понад 1000 днів, майже 1000 днів. 1000 днів Росія намагалася знищити нас, забрати наші життя, нашу свободу. Я міг би надати вам багато прикладів, які допоможуть вам краще зрозуміти, що таке російська агресія і що таке сучасна Росія. Що це таке, коли Росія приходить до вашого дому, до вашої землі. Я дам вам приклад способу, який ваші однолітки, українські студенти та молоді люди живуть сьогодні. Десятки тисяч хлопців та дівчат були змушені покинути свої домівки та альма-матері. Десятки наших університетів були релоковані з Донецька, Луганська, Сімферополя, Маріуполя та багатьох-багатьох інших міст, де Росія, її ракети та бомби прийшли. Кожна сьома освітня інституція в Україні була або знищена, або пошкоджена. І це не лише про будівлі. Це про молодь. Це про мрії, сподівання. Це про майбутнє наших дітей, наших молодих людей. І з кожною знищеною школою або університетом можливості для розвитку знищуються. Це реальність, яку молоді українці переживають кожен день. Але попри все, ці руйнування не зламали нас. Вони посилили нашу цілеспрямованість та нашу волю. Тому сьогодні українська молодь є символом стійкості, безкінечної сміливості. Наші студенти не лише опановують їх майбутні професії попри війну, обстріли і тривожність. Вони активно волонтерять, підтримують армію наших солдатів. І багато з них покинули свої класи, щоб піти на передову, щоб захистити те, що є їхнім. Їхні сім'ї, землю, країну. Все те, що є важливим для нас. Все те, що Росія намагається знищити протягом майже 1000 днів підряд. Боротьба нашої країни за життя триває майже 1000 днів, і ця боротьба – це не лише про Україну, це також про вас, про кожного, хто цінує свободу, право обирати ваш власний шлях і майбутнє без війни, звісно. Звісно, без війни. Як виглядатиме це майбутнє, залежить від кожного з нас сьогодні. Люди, які живуть в різних частинах світу, але все-таки поділяють однакове розуміння таких концептів, як свобода та справедливість. Колумбія та Україна є прикладами цього. І ми живемо на різних континентах, в різних часових зонах, але ми маємо так багато спільного. І це більше, ніж жовтий та блакитний кольори на наших прапорах. Це також подібні історичні виклики, і я певен, спільне бачення
цінностей, які потрібно захищати. Російська війна проти нас, проти України – це більше, ніж війна. Це спроба відновити колоніальну імперію, перебатити наших людей, забрати наше право і свободу обирати. Колумбійці, які пережили боротьбу проти колоніалізму, розуміють, що це таке. Вони розуміють, якими жорстокими можуть бути ті, хто приходять, як вони намагаються зламати ваш спротив, і як важливо це боротися і захищати вашу свободу і право кожної нації жити незалежно, зберігати свою ідентичність. Як одна з найбільш багатонаціональних країн в Латинській Америці, Колумбія також є прикладом спроможності захищати свою культуру та різноманіття. Дюжини культур та етнічних груп є переплетеними у вашій країні, кожна з яких зберігає свої традиції, мову, мистецтво, ідентичність. Україна також має багату культурну спадщину, понад сотню різних національностей та корінних народів, включно з кримськими татарами. Зараз на окупованих територіях вони стикаються з численними переслідуваннями Росією, арешти, ув'язнення, неволя, регулярні обмеження прав. У Криму, особливо і в Україні загалом, Росія знищує не тільки фізичні об'єкти, але також основи культури та ідентичності, права бути тим, ким ми є. І я певен, що наші нації розуміють, як важливо це. Вони розуміють, що за це варто боротися. Україна та Колумбія мають хороший простір для співпраці та культурних обмінів. І це проєкти, щоб зберегти культурну спадщину, захистити права корінних народів, розвинути освітні програми та ідеї культурної толерантності. Разом з Колумбією ми хочемо показати, що різноманіття робить нас сильнішими, що унікальність кожної нації є нашим спільним скарбом, який варто зберігати і захищати, щоб відновити справедливість та тривалий мир. Україна презентувала міжнародну спільноту формулу миру. План з конкретними кроками. 10 пунктів, щоб завершити війну та досягти безпечного світу. Це не просто наш план, це заклик до кожної країни доєднатися до захисту глобальної безпеки. І кожен голос важливий. Голос Колумбії та всіх демократичних націй може наблизити нас до нової системи, у якій жодна країна не може вести агресію безкарно. Знаєте, у червні цього року ми провели інавгураційний саміт миру у Швейцарії, зібрали разом понад 100 держав та міжнародних організацій з усіх регіонів світу. Більшість з них були на рівні лідерів. Мені дуже шкода, що президент Колумбії або будь-який інший представник вашої країни не приїхав. Це прикро. Тим не менш, я вірю, що Колумбія знайде спосіб доєднатися до процесу відновлення справедливості. І ось де є ваша роль, як молодих людей, які сформують майбутнє Колумбії. Ця роль є ключовою. Підготування до другого саміту миру вже йдуть. Кожна держава може взяти на себе ініціативу, імплементувати будь-який з пунктів. Кожен знайде сферу, яка може бути пріоритетом. І я вірю, що Колумбія могла би зробити свій значний внесок, наприклад, у забезпеченні безпеки навколишнього середовища у світі. Справжня перемога можлива тільки, якщо ми стоїмо разом, коли всі демократичні нації об'єднуються, щоб захистити справедливість. Ми змінюємо світ на краще.
Ми дякуємо вам за підтримку колумбійської академічної спільноти, за вашу солідарність, за вашу відданість справедливості. Разом ми можемо побудувати світ, у якому колоніалізм та агресія ніколи, ніколи, ніколи знову не будуть прийнятними. Дякую вам. Дякую вам дуже. Дякую за запрошення, дякую, Колумбія. Дякую, друзі, за вашу увагу. Я готовий почати наше обговорення. Слава Україні! Дуже дякую вам, президенте Зеленський. Це була честь та привілей почути вашу надихаючу промову, яка особливо наголосила на подібній історії України та Колумбії, і особливо підкреслення ролі молодих людей у формуванні майбутнього наших країн. І ось чому ми передамо мікрофон нашим студентам та студентам з інших університетів на цю сесію Q&A. Ще раз дякую вам за те, що дозволили нам мати цю чудову можливість. Ми почнемо зі студентів університету Ла Сабана. Перше запитання, будь ласка. Доброго ранку, шановний президенте. Мене звати Валерія Драговрат. Я вивчаю політологію в університеті Ла Сабана. Для мене честь бути тут. І ось моє запитання. Ви стали президентом України у 2019 році. Тоді, коли в Україні був відносний мир. Але потім конфлікт ескалювався у 2021 році, потім у 2022 році було вторгнення. Як ви пройшли цю трансформацію у вашій ролі лідерства? І який був би ваш меседж молодим людям про обов'язки та виклики, які полягають у лідерстві у часи кризи? Валерія, так, дякую вам за запитання. Мені здається, що справжні цінності, вони не залежать від того, ти президент або ти не президент. Ти їх сповідаєш або ні. І тут через мій досвід я можу вам сказати тільки одне. В час війни ти розумієш, що є речі, на які ти не звертаєш під час миру, ти не звертаєш просто увагу. А що таке свобода, до кінця розуміти в час, в мирний час неможливо. І ти не ціниш такі речі, як справжні друзі, твоя сім'я, батьки, у когось брат, у когось сестра. Все це є у тебе. В мирний час цьому немає високої ціни, бо воно все у тебе є. Компанія, друзі, рідні, близькі, живі батьки, цінності, свобода, право говорити те, що ти думаєш, право обирати те, що ти хочеш. І тому із мого досвіду в час війни ти розумієш, що це найцінніше, бо саме це хочуть у тебе відібрати, і саме це ти можеш втратити. І я вважаю, що треба захищати це не під час війни, а треба це захищати під час миру. І це, мені здається, найголовніше. Ми дуже часто витрачаємо час на якісь зайві речі. Ми ображаємось на дрібниці, ми ображаємо когось навколо себе, хто нас дуже сильно любить. Іноді тих, кого ми дуже сильно любимо. Але мені здається, ці моменти, моменти дружби, моменти цього діалогу, вони безцінні. Тому я можу вам тільки побажати все це цінити в мирний час, коли є на це дійсно час. Вітаю, пане президенте. Мене звати Давид Леон Сюрет. Я студент політології в університеті Ла Сабана. Для мене не лише задоволення, але й привілей бачити вас тут, як ви ділитеся з нами ідеями сьогодні. Моє запитання
тому, що бути президентом це дуже вимогливо, але очолення нації в час війни дає унікальний досвід. Для студентів тут дуже цінно зрозуміти людську сторону війни. Чи можете ви описати типовий день у вашому житті на посаді президента України? Як ви балансуєте особистий час і життя з сім'єю, з роботою? Дякую вам. Нічого хорошого в досвіді війни немає. Війна це просто страждання і біль, які приносять люди, в нашому випадку Росія, не запитуючи вас, ви хочете проходити через ці страждання і біль або ні. Просто в якийсь момент ці люди проходять до вас додому. І кожен мій день як президента України і лідера своєї держави це зробити все, щоб зменшити кількість моментів, які приносять цей біль. Зменшити. Це такий кризис-менеджмент в час війни. І тому ти цим займаєшся щохвилини, а це значить, що саме на це направлена вся твоя робота, мозок, досвід і час. І тому на твою сім'ю часу у тебе немає, і у мене його немає. І тому від цього страждають вони. На жаль. Але ми віримо в світле і віримо в закінчення війни, і обов'язково так воно і буде, і тоді знайдеться час на моїх рідних і близьких. Дякую. Good morning, Mr. President. First of Доброго all, I'd ранку, like пане президенте. Насамперед, хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні з нами. Це справжня честь. Моє запитання до вас це те, що, зважаючи на 2,5 роки жорстокої військової окупації Росією, та з огляду на очікування того, що адміністрація Трампа значно зменшить свою підтримку, які найбільш вірогідні умови примир'я ви могли би передбачити на найближчі місяці для вашої країни? Дякую. Дякую, не хочу вам брехати. І тому можу вам чесно сказати, що розуміння позиції президента Трампа у мене буде після того, як ми детально про все це проговоримо з ним при зустрічі. Широкої зустрічі, і це можна буде зробити, я не впевнений, що це можна зробити правильно до того, як він буде у Білому домі. Тому що там, тільки там, після інаугурації, у нього буде повна легітимність, щоб займатися геополітикою. Good morning, President. Доброго Receive ранку, a cordial greeting from пане Universidad de los Andes. президенте. My Вітання name is з Daniela Анського Jimenez. університету. Мене I звати am Даніела a political Герменес. science Я student. вивчаю Our політологію. question is, what is the Наше role запитання в inside тому, the army and the якою situation є of роль Colombian всередині people армії та now яким to є fight становище in conflict? колумбійців, які пішли воювати у конфлікті? Чесно вам скажу, у нас був початок війни і було дуже багато добровольців, різних добровольців. І якщо їх законодавство, ну їм внутрішнє законодавство їх держав їм давало можливість відповідно допомагати Україні, допомагати українцям, якщо їх законодавство це не забороняло, то вони всі приїжджали. Скажу чесно, вони. Це питання не про армію, це питання про те, як допомагати Україні. Хтось приїжджав і хотів бути добровольцем, піти в армію. Хтось, це не значить, що ці люди брали зброю в руки. Вони приїжджали, допомагали, з'являлись медики з різних країн, допомагали гуманітарку, волонтери і займалися різними речами, просто допомагали. Але безумовно були і добровольці, які йшли і брали в руки зброю. Скажу чесно, всі ті представники всіх держав, які допомагали Україні захищати український народ від вторгнення Російської Федерації, всім їм я дуже вдячний. Good morning, Mr. President. Доброго ранку, пане президенте. Мене звати I'm Miguel Мігель. Я є студентом Картагенського університету. Для мене велике задоволення бути тут.
для всіх нас бути тут. In the years to come, what partnership or alliance do you consider as key to strengthening or become strong? У найближчі роки, що ви, які елементи ви розглядаєте як найважливішими для посилення України? Дякую. Передусім закінчити війни. І це дуже важливо. І це є найголовніше посилення. Тому що відбудова України в військовий час неможлива. Нам треба багато чого відновити. Те, що було зруйновано Путіним і Росією. Важливий елемент. Хто буде відбудовувати Україну? Передусім українці, українські компанії, але нам потрібні всі наші українці, які через війну за кордоном, і дуже хочеться їх повернення, повернення і об'єднання українців, і це дуже важливо. Важливий елемент справедливості, не тільки як закінчиться ця війна. Справедливість потрібна для всіх батьків, які втратили своїх дітей, військових і цивільних, потрібна справедливість, щоб з часом всі ті, хто віддавали ці криваві накази вбивати нас, наше населення, бомбити нас щоденно, щоб всі ці люди відповідали перед законом, щоб мали вироки. Запит на справедливість в Україні буде стільки, скільки це потрібно по часу, поки не буде відновлена справедливість. І це дуже важливий момент. І максимально лібералізувати економіку, максимально, щоб інвестиції з різних країн прийшли в Україну. Нам треба деякі містечка, деякі села треба буде будувати з нуля. Ось такі наслідки цієї путінської війни. Вітаємо. Президент Зеленський, мене звати Камеро Дуке. Я є студентом міжнародних відносин. Я дуже ціную ваш час, вашу присутність тут. Моє запитання наступне. Зважаючи на можливість переговорів між Росією та Україною, які були би ваші обмеження під час переговорів? Передусім, будь-який процес закінчення війни, він повинен бути справедливим. Просто перемовини заради перемовини, коли там сидить Путін, який не хоче закінчення війни, ні до чого не призведуть. З 14-го року з Путіним велись в тому чи іншому форматі перемовини, але людина не хоче результату від цих перемов. Він хоче руйнації України. Тому це не позиція. Говорити заради балачок. Нема на це часу. Тому, безумовно, потрібно, щоб Україна була в сильній позиції. Для цього потрібно об'єднання світу навколо України і план, за яким будуть ті чи інші дипломатичні дискусії з російською стороною. План. І це дуже важливо. Яким чином залучення північно-корейських військових на полі бою може стратегічно вплинути на Україну та вплинути на підтримку НАТО та ЄС вашої країни? Значить, а передусім, північно-корейський контингент – це вже не тільки передача Північною Кореєю зброї. Так? Це залучення військових іншої держави. Тобто це вже не війна Росії проти України, це війна Росії, а також північно-корейської армії проти української армії. Це розширення цієї війни, розширення і втягування другої вже країни проти України. Тобто дрони, які були поставками Ірану, це одна історія. І тут, на жаль, Іран дуже допомагав Росії і знищив іранська зброя, знищила багато українців, цивільних українців, бо ці дрони, а в більшості свої дрони атакували наше цивільне населення. Це були дрони проти нашої енергетики. Люди жили без води, без їжі, без світла, без всього через іранські дрони. Але це зброя. Північна Корея – це вже армія. І це серйозна історія, це дві країни
проти нас, проти України. І дуже хотілося, щоб НАТО від слів перейшло до справ і посилило Україну. І ми б дуже хотіли, щоб нам дали можливість використовувати далекобійну зброю проти військових цілей на території Росії. А саме яких? Звідки летять ракети проти нас? Ми знаємо ці точки. Звідки запускаються ракети? Звідки запускаються їх військові літаки? Вони вбивають нас. Але відповісти ми не маємо права. А для цього нам потрібно, щоб країни НАТО нам дозволили це зробити. Дякую дуже. І дякую всім університетам, за всім, хто доєдналися до цього стріму. І президенте Зеленський, заключне слово. Я певна, що це буде неймовірним історичним моментом, незабутнім для університету Ла-Сабана та для всього академічного ком'юніті в Колумбії. Для нас була величезна честь приймати вас сьогодні тут з нами. Ми бажаємо вам всього найкращого в ці складні часи і сподіваємося скоро побачити вас у Колумбії. Дуже дякую. Дуже дякую, Луїза. Дуже дякую. Thank you so much. It was an honor for me also to speak and to address and to speak with students and with you. And so thank you very much. I hope I will see you and meet. So all the best. Good luck. And of course, peace. All the best. Bye-bye.